Вітаємо! Прес-центр продовжує свою роботу. Розпочинається сезон у будинку органної та камерної музики. Ким же буде наповнення, запитаємо у Антона Чернети, директора художнього керівника Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. Раді вас бачити у нашому прес-центрі. Отож, коли саме буде розпочато сезон? Доброго дня, шановні друзі! Розпочинається 18 вересня о 18 годині. Новий, не просто концертний, а ювілейний концертний сезон, який ми з радістю чекали, на який ми з радістю запрошуємо наших прихильників, шанувальників органової, класичної та різножанрової музики. Звісно, наповнення сезону буде чудовим, яскравим. Ми сподіваємося, що саме цей сезон стане насправді такою родзинкою на торті, мистецькому торті, взагалі у діяльності будинку органної та камерної музики, з огляду на те, що після серйозних проблем наприкінці минулого сезону, все ж таки ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо давати можливість нашим містянам і гостям нашого міста насолоджуватися тією чудовою класикою і виконанні у наших органістів, і виконанні наших солістів, класиків, і виконанні наших артистів, які виконують різножанрову музику. Тобто 18 числа о 18 годині починаємо 35-й ювілейний концертний сезон. Пане Антоне, ось ви сказали про проблеми, які були, тож вам не вдалося завершити повністю сезон минулий. Розкажіть трошки про це і чи вдалося владнати усі неприємності? Ну, на сьогоднішній день, як ми всі розуміємо, якщо ми починаємо новий концертний сезон, на цю мить, на дану мить, все ж таки проблеми вдалося владнати. Для тих, хто може не пам'ятає, нагадаємо, що 21 червня цього року власником будівлі, релігійною громадою, було створено перешкоду для доступу наших працівників. Були опечатані абсолютно всі двері, усі приміщення, і ми не мали змогу впродовж 10 днів потрапляти до приміщення органної зали, та, власне, до самого інструменту органу, що викликало занепокоєння. І тут я хочу сказати, що завдяки втручанню цю ситуацію голови обласної ради Миколи Лукашука вдалося після важких перемовин, дуже важких перемовин, вони були і на території обласної ради, і на території будинку органу та камерної музики, але ми дійшли того консенсусу, і з 1 липня будинок органу та камерної музики знову відчинив свої двері, і оскільки нам не вдалося все ж таки офіційно завершити сезон, ми так плавно перейшли до гарячого міжсезоння. У нас почалася органова сієста, ми щовихідних аж до останньої неділі давали просто органові та класичні концерти. При цьому наша команда будинку органу та камерної музики працювала і на теренах області, ми були у Вакулівці, ми радували петриківців зі святом, і ви знаєте, дуже чудово, що ця робота продовжилася. Після відпустки наш колектив наситився сонячним промінням, новою енергією, здатним працювати і творити вже в новому сезоні. Так, що ось так. Так, добре, да. Робота... Підписано меморандум, меморандум, термін дії якого до 31 березня 2025 року, і ми маємо в цей час, точніше обласна рада, має вирішити питання щодо подальшої долі будинку органної та камерної музики. На сьогодні єдиний вихід – це тільки перенесення в інше приміщення. Але що це буде за приміщення, тому що не в одне з існуючих приміщень сьогодні встановити цей 12-тонний інструмент неможливо, бо він створений був саме під цю будівлю, в якій він знаходиться. Тому питання вже будівництва будівлі під орган, але після висновків і пропозицій німецької сторони органобудівної компанії «Заур», яка, власне, і будувала цей орган. А до чого вдалося домовитися вам з релігійною організацією? Наскільки зараз прийнятні умови як для будинку органної та камерної музики, так і для релігійної організації? Ну, для нас, перш за все, важливо те, що ми продовжуємо свою роботу. Перш за все, ми продовжуємо дарувати ті концертні програми і продовжує працювати орган. Якщо він не працює місяць, для органу це майже смерть, тому що він постійно повинен дихати, він як живий організм.
механізм. І ми маємо все ж таки можливість впродовж цього терміну, дедлайн 31 березня 2025 року, ми маємо сьогодні можливість здавати концертні програми, запрошувати відомих органістів, запрошувати дніпрян, запрошувати, я маю на увазі, органістів із Дніпра, органістів із Києва та інших регіонів України, аби давати концертні програми. Для релігійної громади великим плюсом стало те, що вони вийшли таки до верхньої зали і тепер теж проводять частину богослужінь своїх у верхній залі, тобто у нашій концертній залі. Трішечки буде зміна графіку концертів, звісно, нам по-іншому не могло бути. Саме так ми домовилися, ми дійшли такої угоди. Підписано меморандум головою обласної ради та владикою Іринеєм за участі мене як керівника будинку ради камерної музики і за участі настоятеля релігійної громади Свято-Миколаївський храм. Тобто на таких умовах безперешкодний доступ для нас, надання приміщення для проведення богослужінь 2 і не надання приміщення третім особам в оренду, суборенду і таке інше. Ну, власне, це було впродовж 10 років дії мирової угоди, тобто ми не були господарями цієї будівлі вже впродовж 10 останніх років, 11 навіть. Термін дії мирової угоди закінчився ще рік тому, вона пішла в історію і ми постійно били на сполох, що вона добігає кінця. І треба юридично вирішувати це питання. Ну, бачите, якщо тільки от така ситуація склалася, і я дякую Миколі Лукашуку за те, що все ж таки він відгукнувся, і сьогодні колектив, обласне комунальне підприємство продовжує працювати. Так, орган, він потребує догляду, не лише постійної роботи, звичайно, це так і є, але догляду фахівців. От як з цим питанням, чи є можливість постійно слідкувати за органом? Є можливість постійно слідкувати за органом. У нас є органовий майстер Дмитро Толмачов, він з Харкова, він постійно, майже щотижня він у нас, він налаштовує орган. Сьогодні є ще одна людина творча серед нашого колективу, яка теж хоче опанувати орган, заслужений артист України Вадим Жаворонко. Ми дуже раді, що він відгукнувся на таку пропозицію. Він теж вивчає будову органу, він теж вивчає його зсередини, він теж займається настроюванням органу. Тобто орган під постійним контролем і постійно налаштовується. І ми сподіваємося, що він і надалі звучатиме. Є певні проблеми, ці проблеми були закладені вже. Це 35 років, як він звучить на теренах Дніпра, то вони були закладені ще років 15-20 тому. Там є певні проблеми. Перш за все, через те, що ми знаходимося в екологічно небезпечній зоні. І всі ті викиди заводів, вони теж змушують наш орган страждати. Перш за все, є певні такі осади, які є у трубах. І це теж є причиною деякої корозії труб. Тобто при переносі, при переміщенні органу, частина труб повинна бути вивезена до Німеччини, до органобудівної компанії «Завур», де вони будуть повністю відреставровані або замінені. Це будуть висновки фахівців. Але це дуже такий фінансово важкий процес і фізично, технологічно важкий процес, але його треба проходити, аби далі орган продовжував звучати і не трапилося ніякої ситуації, як, наприклад, трапилося у Києві. Це взагалі страшна трагедія. Пане Антоне, чи вже проводились якісь перемовини з того питання, щоб переносити орган, тому що ми бачимо, що з багатьох причин потрібно переносити і будувати будівлю, чи вже ви почали цей процес? Ми почали цей процес, наразі спілкуємося з органобудівною компанією «Завур» щодо, перш за все, термінів, а терміни вони висуваються 7 місяців на демонтаж, на реконструкцію і на встановлення органу в новому місці. Це 7 місяців, це достатньо велика сума грошей, це 150 тисяч євро коштує сьогодні цей процес, але з огляду на те, що в 10 більше майже може бути вартість нового органу, то тут треба приймати рішення або ремонтувати, або купувати новий. Останній орган, новий, який встановлений в Україні, це був Харків, там 4 мануальні, найбільший орган в Україні. Олександра Шуке фірма його встановлювала, він коштує 1,5 мільйона євро.
Тобто це таке коштовне задоволення, дуже коштовне задоволення. Але є можливість сьогодні вберегти цей орган, який є. Він унікальний, він звучить, він якісний, він механічний. І наш орган полюбляють багато органістів і з Європи, і в Україні. Тобто хто приїжджає сюди, вони завжди раді на ньому грати. А з приводу репертуару, тож розкажіть більш детально, чого очікувати в вересні, можливо, жовтні, можливо, є плани вже на зиму. Ну, плани великі, плани потужні. Перш за все, навіть до відкриття сезону вже почалися візити до будинку органної музики відомих органістів. І позаминулими вихідними італійський органіст Сальваторе Пронесті, він вже не вперше в нашій органній залі грає. Він дав два дні чудову, два концерти, чудову, яскраві програми за участі нашої заслуженої артистки України Ольги Зернаєвої. Ви знаєте, це такий наголос творчий, акцент на майбутньому сезоні, що ми маємо робити нові, чудові, яскраві програми. І є в нас певні пропозиції ще з Америки, але зараз я їх не хочу озвучувати, тому що наразі тривають перемовини. Але будуть органісти. Перш за все, ми говоримо про киян, які постраждали внаслідок пожежі у Національному будинку органу та камерної музики. І вони, починаючи з листопада місяця, повинні стати постійними гостями у нашій органній залі. Це теж зараз ідуть перемовини з моїми колегами з Київського будинку органу та камерної музики. Наразі в нас створена така органова спільнота. І тут завдяки все ж таки позиції львів'ян, Львівського будинку органу та камерної музики, його керівника Івана Остоповича. Зараз ми створюємо таку спільноту, можливо, найближчим часом буде певний симпозіум керівників органних залів України щодо вирішення проблематики, тому що та проблема, яка виникла у Києві, та страшна подія, вона є каталізатором якихось інших процесів. І сьогодні треба звертати увагу на стан органів бою в Україні. Це достатньо серйозна проблема. І ми на цьому теж наголошуємо, що така серйозна проблема є. І в нас певна проблема, і у киян далі є, і у львів'ян є. І тим більше, що частина органних залів, все ж таки, будівлі не належать саме органним залам. Ось прикрість така. Так, є проблема, звичайно, але ж можна на базі будинку органної та камерної музики влаштовувати фестивалі, можливо, так? Конкурси дитячої творчості і різних колективів-виконавців і так далі. Чи це планується, чи буде, чи можливо? Це було, є і буде. Наші постійні фестивалі під Різдвяною зорею, який стартує у грудні місяці, майже перед Новим роком, і завершиться вже після Різдва. Ми теж сюди будемо запрошувати різних органістів. Наш фестиваль «Квітень музичний», який завжди присвячений дню народження будинку органу та камерної музики, він теж цього сезону буде. Сподіваємося, що ніякі карантини нам не завадять провести цей фестиваль. І цього разу він буде ювілейним, 35-м, і ми сподіваємося, що на нього приїдуть ще більше органістів. Відгукнеться ще більше музикантів, митців, і ми чекаємо, тому що 27 квітня наступного року ми святкуємо своє 35-річчя. Вже 35 років звучить орган на теренах Дніпра. Здавалося б, невеличкий проміжок часу, але за цей час багато чого сталося, багато яких моментів сталося. І, ви знаєте, дуже приємно, що впродовж 35 років орган звучить. Попри всі процеси, які відбувалися у колишній країні, в Радянському Союзі, що відбувається зараз в Україні, ми робимо наші якісні концертні програми. Відкриваємося ми гала-концертом з найкращих проєктів будинку органу та камерної музики минулих сезонів. Звісно, є в нас певні такі акценти на цей сезон, ми про них теж казатимемо на відкритті. Далі ми традиційно працюємо у неділю, програма «Домський собор» о 12-й годині. Гра в 4 роки, чудовий концерт, де наші органісти Ксенія Бєлікова та Олена Келлер дадуть яскравий концерт. І музичний рандеву для поціновувачів різножанрової музики. Це неділя. Тобто і далі у нас ігри Королівського двору.
хору, віртуози, клавіш, це органово-фортепіановий концерт. Наш традиційний проєкт «Музика лікує», який ми проводимо кожної, теж другої неділі місяця, теж запрошуємо. Цей проєкт користується попитом, люди йдуть лікуватися, бо музика дійсно лікує, це вже фахівцями доведено. Ретро-класик «Forever» – це новий проєкт 34-го минулого концертного сезону. Вадим Жаворонков, Ольга Кутакова та Андрій Сагайдачний запрошують вас на яскраві такі моменти, класичні моменти, музика, яку знають всі, музика, яку люблять. І цей проєкт теж користується попитом, ми розуміємо, бо ми тричі вже його давали у 34-му сезоні. Ну і перлини класики, Ольга Зернаєва, заслужена артистка України, та Ксенія Бєлікова, наша органістка, даватимуть концерт у неділю, наступної неділі, не цієї, а вже наступної неділі. Це плани на цей місяць, до кінця цього місяця. У жовтні місяці на нас чекає ще одна яскрава прем'єра. До нашої творчої команди приєднався відомий акордеоніст Володимир Зубань, і вже у другій половині жовтня місяця він даватиме прем'єру нової програми разом з Ольгою Вороніною. Для нас це дуже важлива така подія, і ми дуже раді, що відразу людина вливається в колектив з прем'єрою. Тобто це такі перші плани, новорічні дитячі вистави музичні обов'язково будуть, і ми запрошуємо наших найменших глядачів і слухачів до органної зали. Ну і, звісно, чудові яскраві проекти фестивалю «Під різдвяною зорею» і далі «Квітень музичний». Багато органістів запрошуємо сьогодні, ведуться перемовини з багатьма органістами із Європи, зі Сполучених Штатів Америки. Тобто сезон має бути насиченим на творчі події. А з приводу запрошених органістів, от ви сказали, що плануєте, так? А як вони приїздять? Чи залюбки, чи їх є де розмістити? А як прийняти і так далі? Тому що для багатьох фахівців, особливо такого музичного жанру, важливо не лише грати, так, і на класному інструменті, а ще і щоб був добрий прийом. Добрий прийом у нас завжди. У нас багато чудових місць, де ми маємо розміщувати наших гастролерів. І останній приїзд Сальваторе Пернесті довів, що ми вірний вибір зробили у напрямку розміщення людини. Добрий готель нас прийняв, Сліпорт. Ми дуже вдячні готелю Сліпорт за такий радушний прийом нашого органіста. Стосовно ось Сальваторе Пернесті, ви знаєте, я давно не зустрічав людину настільки емоційну, настільки бажаючу приїхати до України. Він зробив великий український тур багатьма містами, виграв на багатьох органах України. І фінал завжди в нього один. Він грає гімн України у власному перекладі. В нього є взагалі варіації на тему гімну України. Але останній концерт позаминулої неділі, коли він побачив, що до нас прийшли хлопці-атовці, він попросив їх залишитися після концерту, аби сфотографуватися, але хлопці не очікали іншого, що він особисто для них, вони стоять поруч з ним на сцені, він особисто для них зіграв гімн України. Для них це було шоком, вони заспівали це разом. Ну, тобто людина патріот, у нього патріотичне ставлення до нашої держави. Він любить Україну, він постійно на цьому наголошує, де б він не був. Але якщо бачить наших виконавців десь афіші якісь, завжди пише, що я завжди радий бути в Україні. Тобто не факт, що він був в останній раз у цьому сезоні. Можливо, ми все ж таки його запросимо ще у березні, квітні або травні місяці. Все це буде присвячено нашому ювілею 35-річному. Тобто попереду багато цікавого. Наголошую. Так, пане Антоне, так. Ну останнє вже питання. Чи є можливість осучаснити будинок органної та камерної музики? Чи ви взагалі працюєте над цим питанням? Тому що багато зараз музеїв осучаснюють, так, є доступ онлайн і так далі, що з приводу будинку органної музики? Знаєте, як кажуть, планів громадьо, було би можливість їх виплатити в життя. Планів дійсно багато, але сьогодні на тому місці, де ми знаходимося, багато у чому є певні перепони. Перш за все, будівля не наша. Ми не можемо там нічого мудрувати, нічого будувати, тому що це пам'ятка архітектури національного значення. Там проблеми зі зв'язком.
певна проблема зі зв'язком, і багато стільникових операторів взагалі там просто погано беруть зв'язок, не кажучи про інтернет. Модернізація, цифровізація, ось такі новації вони будуть, але надії ми все ж таки закладаємо на нове місце перебування будівлі органу та камерної музики, і взагалі розширення, це не буде просто будинок органу та камерної музики, це буде органний концерт-хол, і ще є одна родзинка, яку ми, якщо зараз все буде добре, тоді ми вже анонсуємо, що це буде наша ідея. Це відразу кажу, цього немає в Україні. Тобто на базі органної зали буде ще одна така яскрава інституція мистецька. Підкреслю, на теренах України її ще немає. Але все це озвучимо, коли ми будемо розуміти, що все в нас добре. Да. Так, будемо сподіватися. Дуже дякуємо вам, пане Антоне, що прийшли сьогодні і провели цю прес-конференцію. Дякуємо, шановні гості. Тож, залишайтеся з відкритим. Говорили ми про новий сезон у будинку органної та камерної музики. До побачення. До побачення, друзі.